гроші великі там крутяться, правда? Там це де? Там, де ви, в політиці, високий, да, великий. Так, це правда, да. Як це виглядає? Я не знаю, як це виглядає, я не займаюся грошима. Ні, ну ви ж самі, наприклад, ще років три тому розказували, що до вас прийшов Коломойський, сказав, що за людей в вашому списку дає, я от, правда, не пам'ятаю суми. Чи, 50 мільйонів доларів. 50 мільйонів доларів, да. Так, і ви сказали, що і тому я їх погнав, і вони на мене наїхали. Я так, його не погнав, я його послав. Ну, послав, так. Да. А перед тим були якісь у вас, можливо, більш лояльні стосунки, ні? Ні, не було. Це була перша зустріч, де він запропонував мені 50 мільйонів доларів за 10 місць у списку. Я його послав, і після цього припинились будь-які спілкування. Після цього він почав мене мочити на своїх плюсах. А зараз не мочить? І зараз теж мочить інколи. Тільки менше. Да. Але після того, так, як я прийшов до парламенту, ми вернули в державну власність «Укрнафту», якою Коломойський років 10 одноосібно управляв. Так от я добився, щоб її вернули в державну власність. І багато інших кроків. А оце що? Називається реальна деолігархізація. А який серйозний актив Ахметова ви готові повернути в державну власність за прикладом з Коломойським? Дивіться, мені байдуже Ахметов. Там в телекомунікаціях, можливо, в ДТК, от в якихось паливно-енергетичних сферах. Там ж дуже така розширена в нього фільйовна структура власності. Він є мегапотужний чоловік, так, ресурсно, зав'язаний на дуже монопольні сфери. І це в цьому небезпека цього олігарха, на відміну від інших. Так? Дивіться. Що повернете в державну власність за прикладом Укрнафти? Дивіться, щодо Укрнафта – це державна компанія. Ну так, так. Тому, вони ж мають свої контролі над всіма компаніями, правда? Розуміємо, під ким ходить там Енерго, Київенерго, якісь там, розумієте, ті всякі агенції по ядерних всяких тих справах. Ну, це ж такі достатньо відомі. Порівняння із Укрнафтою некоректне з однієї причини. Укрнафта – це не приватна, а державна компанія. І тому дивіденди… Ну так, напів, ну типу. На той момент 51% акцій в Укрнафті належить державі. Так. І тому державна компанія повинна працювати на державні інтереси, на державний бюджет. Коли йдеться про приватний бізнес, відповідно до Конституції всі форми рівні, і я не можу ні в кого забирати приватний бізнес. І мені байдуже прізвище – Ахметов, Коломойський, Демінський, Суркі, ще будь-хто інший. А чи треба їм? Я закінчу. Ну, я розумію, що ви задаєте питання, не даєте можливості відповідати. Я зрозумів, що відповідь. Ні. Окей, закінчить. Добре. Дякую, що ви вмієте читати мої думки, але я не впевнений, що наші глядачі можуть їх читати. Ну, я щось впевнений, добре. Мені ще раз закінчити. Скажу, байдуже як прізвище. Порошенко, Ахметов, Коломойський, Демінський, Суркіс, як завгодно. Усі повинні платити податки, ліквідація олігархії через демонополізацію, ринкові умови, рівні правила для всіх і чесна робота. Якщо вони будуть порушувати закон, якщо вони не платитимуть податки, якщо вони будуть зловживати монополіями, залазити в кишені до українців, кожен з них буде при президенті Ляшку відповідати. З моменту вашого обрання. І сьогодні а все теж. Ще до того походження майна. І сьогодні ви теж. Ви будете досліджувати? Вам це цікаво? Як вони стали мільярдерами в дуже бідній країні. Так, да, мені це дуже цікаво. Ви будете досліджувати походження їхнього майна? Походження статків майна? Їх. Це те саме, що досліджувати походження вашого так. майна. Ви зможете пояснити своє майно? Кожного можна взяти за одно місце. Ну, ви ж знаєте, в якій країні? Абсолютно правильно. А якщо ви ще й президент? Дивіться, ну, якщо я почну досліджувати... Давайте візьмемо їх нарешті. Хоч один президент з'явиться, який прийде і скаже, шановні друзі, ви 26 років жили ну, тих олігархів, отак-от. Панами, Сейшели, Мальдіви і так далі. Давайте піднімемо ваші інвестиційні зобов'язання і подивимося, що ви не виконали. За 26 років нарахуємо пеню, будь ласка, купу бабла з'явиться зразу в бюджеті. Ви будете таким президентом? Дивіться. Вам зааплодують. Ну, правда ж. Дивіться, я буду президентом, який заставить, щоб вони всі працювали на українців і на Україну. Я буду президентом, який верне бабки, які повиводили в офшори. Угу. Але не через примуси. Угу. Не через примуси, тому що це обман. Ти не вернеш грошей через примуси. А я створю такі умови, щоб вони самі принесли ці гроші в Україну. Щоб вони були зацікавлені їх приносити. Я буду президентом, який заставить їх піднімати зарплати людям. Я буду президентом, який заставить їх платити податки. Я буду президентом, до якого вони не будуть заходити в кабінет. І це буде реальна деолігархізація.
І ні один олігарх, як їх сьогодні називають, у моєму кабінеті не буде. Але якщо я вам скажу, що я буду переглядати, де вони так. 30 років тому взяли свої капітали, знаєте, чим це закінчиться? Чим? Це закінчиться тим, що сюди не прийде ні одна людина, не принесе грошей. Тому що він скаже, завтра він почне займатися, де я взяв свої інвестиції, які привожу в Україну. Це до Симоненка. Це Симоненко, то вони переглядають. Ну, так, добре. Все. Тут я вас зрозумів. Так? Тобто ви не хочете відкривати скриньку Пандори. Ви хочете, якби, є так, як є. Бог з ним, що там було, починаємо з сьогоднішнього дня. Так? Навіть, я логіку зрозумів. Навіть... Все.